Вітаю! Ти можеш бути вдома або подорожувати. Та де б ми не перебували, завжди поряд з нами буде сонце, місяць, зорі, повітря, вода, ґрунт, рослини, тварини, люди, а також створені людиною об'єкти. Так, це твоє довкілля. Усе, що знаходиться довкола тебе. У ньому постійно відбуваються зміни. Сонячне світло нагріває ґрунт. Із поверхні водойм випаровується вода. Падає сніг. Є зміни у природі, які відбуваються незалежно від людини. Такі закономірності не є випадковими. Вони є наслідком певних умов, подій, явищ. Дітям дуже цікаво знаходити причини таких закономірностей, явищ природи та передбачати наслідки. Те, що виходить з чого-небудь, результат. Можна відслідкувати зв'язок закономірностей. Пройшов дощ – це причина. З'явились калюжі – це наслідок. Визирнуло сонце – це причина. Висохли калюжі – це наслідок.